Телеканал «Ньюзван» триває. Мене звати Олена Кирик. Продовжуємо обговорювати актуальні теми сьогоднішнього дня. Ну і, як я вам казала, нового гостя вже представляємо у цій студії. Віталій Скоцик, лідер аграрної партії. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго дня. Так, ну, мабуть, ви чи не єдиний політик, якому зараз багато політиків заздрять. Чому? Тому що із найвищим керівництвом Сполучених Штатів Америки ви контактуєте, не маючи при цьому дипломатичного паспорта, дуже у вас багато таких зустрічей. На офіційному рівні таких зустрічей, звичайно ж, не відбувалося, але от з'являлася в пресі така інформація, що вже були зустрічі з Трампом у вас. Це так? Ну, було багато різних зустрічей, і ми працюємо з нашими колегами з Республіканської партії достатньо давно. Для нас дуже важливо вибудувати горизонтальні відносини і зрозуміти, що відбувається в політичній системі і Сполучених Штатів Америки. Тому була така швидка зустріч із президентом, була і з віце-президентом. І ось наступній поїздці вже буде більш такий ґрунтовний шлях до дискусії. Надіюся, ми його використаємо належним чином. Так, ну а як от ці от ваші поїздки і ваші зустрічі можна назвати? Що це таке? А дуже просто, є така річ у світі, яка називається великі політичні сім'ї. От якщо ми беремо, наприклад... Це якийсь різновид такої народної дипломатії? Чи... Це і народна дипломатія, але разом це горизонтальні відносини між політичними партіями. От якщо ми беремо Європейський парламент, то у ньому є 7 груп, які, власне, поїдуть між собою різні партії, які можуть бути парламентськими, можуть бути не парламентськими. Одною з таких великих груп є Альянс європейських консерваторів-реформістів. До цієї групи входить Республіканська партія Сполучених Штатів Америки, консерватори Великобританії, багато інших. Тому, власне, це є і народна дипломатія, але разом з тим це є абсолютний нормальний світовий формат, коли одна з партій входить в велику групу і розбудовує горизонтальні відносини. А, власне, на чому будуються ці діалоги, так, і ці зустрічі? І який, ну, реальний практичний результат вони дають? Ну, в першу чергу мають бути спільні цінності у політичних партій, на основі яких і базуються такі відносини. Далі відбудовуються вже персональні відносини. Угу. Хочу нагадати, що Республіканська партія Сполучених Штатів Америки... Хочеться зрозуміти, наскільки це просто розмови, чи все ж таки у практичну площину якоїсь політичної співпраці, якусь конкретику, так вони все ж таки виливають? Це не можуть бути просто розмови. Змови, чому? Тому що це в першу чергу для нас як достатньо молодої політичної сили, хоча ми одна з найстаріших у політичній системі нашої держави, це досвід. Це досвід і партійного будівництва, це досвід побудови системи фінансування, це досвід на сьогоднішній день підготовки до виборів та стратегії виборчої програми. Тому це реальна робота політичних партій на горизонтальному рівні, яка дає можливість всі ті напрацювання, які накопичені за більше, чим сторіччю історії Республіканської партії впроваджувати тут, в політичній системі України. Ну, та коли була передвиборча кампанія, так дуже багато експертів і міжнародників тут у цій студії говорили про те, що, ну, існують певні розбіжності політичного бачення у самого Дональда Трампа, так і у Республіканської партії. Ну і вочевидь зараз в адміністрації Республіканської партії. Ви зустрічаєтеся з представниками Республіканської партії. От нещодавно так знаємо, що зустрічалися із лідером Республіканської партії Кевіном Маккарті. От яке враження у вас склалося, як конгресмени, так позиція конгресменів, позиція республіканців і позиція адміністрації президента Трампа. Чи є розбіжності у ставленні до України, чи є розбіжності у політиці, так, яку потрібно проводити стосовно України? Ну, оскільки Конгрес Сполучених Штатів і Сенат наповнені різними політичними силами, незалежно від того, що більшість республіканців, то є, звичайно, різні бачення. Якщо говорити між республіканською партією в Конгресі на сьогоднішній день, де лідер більшості Кевін Маккартні, він якраз є тою людиною, яка інтегрувала Дональда Трампа до республіканської спільноти. Тому сьогодні є дуже високий рівень синергії між республіканцями Сенату та Конгресу і з адміністрацією президента. Я би сказав, що сьогодні це така двохстороння робота, де йде багато комунікації як із Білого Дому на капіталістський пагорб, так і з капіталістського пагорбу до Білого Дому. На хто реально зараз в Сполучених Штатах Америки формує політику стосовно України? Чи є якийсь такий відповідальний, так? Ну, чия думка, вона є домінуючою, власне, на неї посилаються, чи ні? Є такі люди, так. Ну, по-перше, ми чекаємо заміни Вікторії Нюланд, і нова людина має з'явитися на посаді Вікторії найближчі тижні. Я думаю, що до кінця місяця ми побачимо, хто ця людина. Але сьогодні
у Конгресі Сполучених Штатів Америки є два основні комітети, які, власне, і формують політику по відношенню до України. Це комітет міжнародних відносин, очолює його республіканець Ед Ройс, який має достатньо великий авторитет у політичній системі Сполучених Штатів Америки, як в демократів, так і республіканців. І це одне з моїх основних джерел спілкування на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки. Також Дейна Рохрабахер, це людина, яка є головою підкомітету Європи, Євразії і нових викликів. Це, власне, ті дві людини, які сьогодні в Конгресі координують роботу і Сенату, і Конгресу, і Білого Дому. І, звичайно, основним партнером для них є Рекс Тілерсон в адміністрації президента. І мені здається, що вони всі разом мають спільну думку і бачення того, як мають відбуватися відносини між Штатами і Україною. Як взагалі сприймають Сполучені Штати Україну, українські проблеми, ось, ну, як формують політику? Так, от наскільки Україна справді є суб'єктом зараз в міжнародному праві, про що багато експертів говорять? Чи все ж таки ми починаємо від цього потроху відходити і набувати якогось рівноправного, ну, це, мабуть, голосно сказано, але от принаймні відходимо от від тієї моделі, що за нас все вирішують і ставлять перед фактом? Ну, власне, за нас все не вирішують і не ставлять перед фактом на сьогоднішній день. Чому? Тому що від України очікують, що саме Україна буде формувати повістку денну по відношенню до нашої держави, а не Сполучені Штати будуть робити це за нас. Тому сьогодні це достатньо складне питання. Чому? Тому що був тільки один короткий візит міністра закордонних справ до Сполучених Штатів Америки, а на рівні горизонтальної співпраці між політичними силами цього фактично і не відбувається. Сьогодні є великий ризик того, що проблема України у політику між Сполучених Штатів Америки відходить і буде відходити на дальній план. Особливо, коли ми будемо мати в Сполучених Штатах Америки вибори до Конгресу уже наступного року. Як знову ж таки, повертаючись до українських реалій, сьогодні політики, так от обговорюючи тему нормандського формату, обговорюючи питання вирішення, ну, то в якомусь такому міжнародному форматі проблем на сході нашої країни, все частіше говорять про те, що Сполучені Штати Америки якось мають вже офіційно долучатися, так, згадують Будапештський меморандум. Як Сполучені Штати Америки, зокрема зараз, наскільки готові долучатися до цього процесу, от як ви бачите, так, які там настрої? Ну, тут важливо вибудовувати і горизонтальні відносини, і персональні. От сьогодні у нас 12 червня, дуже цікава дата. Чому цікава дата? Тому що саме сьогоднішнього дня, 1987 року, тодішній президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган виступив у Берліні з промовою, з закликом до Радянського Союзу зруйнувати Берлінську стіну і об'єднати німецький, східний і західний народ разом. 30 років минуло з того часу. Голова підкомітету, який відповідає за Європу і Євразію, нові виклики Дейна Рохрабахер, у той період часу був головним спічрайтером для Рональда Рейгана. І він якраз писав ту промову, яка дуже складно дійшла до президента і потім була виголошена. Тому одна із моїх риторик, яку я використовую сьогодні в Сполучених Штатах Америки, це те, що 30 років тому вам, американцям, вдалося об'єднати Західну і Східну Німеччину, зруйнувати Берлінську стіну і, власне, закінчити холодну війну. Сьогодні той період часу, коли ви це теж можете зробити. Чому? Тому що боротьба між Сходом і Заходом зараз проходить по українському Донбасу. Але, тим не менше, Сполучені Штати Америки за президентства Барака Обами, ну, якусь таку спостережну позицію все ж таки більше займала. Вам так не здається? І наскільки адміністрація вже Дональда Трампа готова буде, ну, якось активізувати цей процес? Тому що у передвиборчій риториці Трампа він, зокрема, критикував Обаму за його ось такі нерішучі кроки, так, і нерішучістю стосовно українського питання. От наскільки рішучим буде Дональд Трамп, наскільки він готовий, ну, ввести сторону Сполучені Штати Америки як одну зі сторін у врегулюванні? Ну, я, мабуть, не зважуся з тим, що Сполучені Штати Америки були спостерігачем. Я думаю, що вони достатньо активно відігравали роль у тій ситуації, яка відбувалася в Україні. Ну, в чому ця активність проявилася? Активність те, що була постійна комунікація між і урядом України, і адміністрацією президента, і з Але ж вони активно все одно не долучалися, там, наприклад, до формату, там,
там не ініціювали якийсь формат долучення до нормандської четвірки, так уже якоїсь такої активної, конкретної роботи. А це власне відображало загальну політику Барака Обами. Барак Обама був такий виважений, помірний політик або поміркований, як він говориться. Тому в багатьох моментах американці говорять, що йому треба було бути більш активним і, можливо, ініціювати більше. Це саме говорив і Дональд Трамп. Наскільки він буде більш активний в питаннях міжнародних зараз, а не у внутрішніх, і, зокрема, в українському питанні. От як ви відчуваєте після вашого спілкування з представниками американського естеблішменту? Ну, я хочу нагадати останню поїздку Дональда Трампа, яка розпочиналася з Саудівської Аравії. Ви подивіться, що відбулося на Середньому Сході після його візиту до арабського світу, потім до Ізраїлю, потім до Ватикану. Відбулося те, що одна із арабських країн, це Катар, отримала фактично повну ізоляцію від усіх своїх сусідів. Чому? Тому що коли Трампа запитали, хто основний фінансист на сьогоднішній день ісламського тероризму, він чітко сказав «look it» і вказав на Катар. І це був, власне, той період часу, коли сусіди, такі країни, як Саудівська Аравія, як Арабські Емірати, як Ємен, багато інших, оголосили бойкот Катару. І таким чином Катар постав у таких умовах, де він фактично не може фінансувати більше ісламський тероризм. Я думаю, що дуже швидко можна очікувати від адміністрації президента Трампа схожу ситуацію по Україні. Я не здивуюся, якщо Сполучені Штати найближчим часом виступлять стороною у форматі або «Мінськ плюс», або в нормандському форматі. Так, у нас тут почали говорити останнім часом наші політики, так і рішення Верховної Ради було минулого тижня про курс України до НАТО. Так, і от, зокрема, про це буде говорити і сьогодні у Сполучених Штатах Америки Андрій Парубій, інтеграцію України до НАТО буде обговорювати. Які взагалі реальні перспективи, так, і якщо обговорювати, тому що заяви про НАТО, вони так чи інакше, як пов'язані із їх більше трактують сьогодні експерти як політичні заяви. Так, як ви от сприймаєте, так, зокрема, рішення Верховної Ради минулого тижня і сьогодні те, що спікер Андрій Парубій це питання буде обговорювати, і наскільки справді реальні перспективи членства України? Ну, в нас власне немає іншого шляху. Ми продовжимо євроінтеграцію після асоціації з Європейським Союзом, безвізового режиму. Звичайно, в нас має залишатися вектор прозахідний, в тому числі НАТО. Якщо ми говоримо сьогодні про внутрішньополітичне американське середовище, яке їхнє відношення до даних ініціатив, то я не бачу там великого ентузіазму. Не бачу з тої точки зору, що поки що в Україні американці не бачать дійсно тих ефективних реформ, які повинні були відбутися, і не бачать реальної боротьби із корупцією. Тому з точки зору зовнішньополітичного вектору для нас, для українців, важливо продовжувати цей напрямок. З точки зору реальної інтеграції на сьогоднішній день, я думаю, що це питання не сьогоднішнього дня, але ми можемо мати перспективу в майбутньому. Стосовно фінансової підтримки Сполученими Штатами Америки Україна, надзвичайно цікаве питання. Так, наскільки нова адміністрація буде готова так перевіряти кожну витрачену копійку на когось, і наскільки можуть змінитися обсяги фінансування, наскільки знову ж таки будуть вимагати відповідальності за ті кошти, які вже були перераховані в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Розпочала роботу робоча група по корупції в Україні. На сьогоднішній день ця робоча група на етапі формування і збирання необхідної інформації, але те, що адміністрація президента Трампа разом із більшістю в Сенаті і в Конгресі буде дуже обережно відноситися до фінансування іноземних країн і відслідковування всіх коштів, які використовуються, це абсолютно зрозуміло. Я думаю, і власне відслідковуючи виступи моїх колег у Сполучених Штатах Америки, що обов'язково буде відслідковування тих коштів, які вже були інвестовані в Україну в різні програми. Тому мені здається, що... Зокрема, антикорупційні. Звичайно, в першу чергу антикорупційні. А яким чином, так, от, і чи не згорне от результати такого аудиту і перевірки взагалі самі програми так фінансування Америкою антикорупційні в Україні? Ну, сьогодні розпочалися дебати у Сполучених Штатах Америки щодо бюджету наступного року. Бюджетний рік у Сполучених Штатах наступає з 1 жовтня, тому саме сьогодні йде дискусія щодо того, що куди, яким чином буде фінансуватися і використовуватися на підтримку.
Порошенко. Штати, зрозуміло, будуть дуже обережні і з підтримкою різного типу демократіям в інших країнах. І те, що ми бачимо на сьогоднішній день, більше того, що пряма підтримка штатів, в тому числі на антикорупційні програми, буде зменшена орієнтовно в 3 рази. Хоча ще є час для того, щоб можна було відстояти певні напрямки і певні програми. Я думаю, що американці будуть дуже прагматичні найближчим часом. Власне, це і відображає сутність, мабуть, бізнесмена президента Трампа. Він є швидкий і прагматичний. Президент Дональд Трамп, пам'ятаєте, він навіть сказав, а чому ми так багато коштів виділяємо на ООН, де результативність. От тут теж питання в тому, як на наступні програми так фінансуватимуться, зокрема, українські програми. Ну, ще раз, американці, в тому числі адміністрація Білого Дому, буде надзвичайно прагматична по відношенню до зовнішніх інтересів Сполучених Штатів Америки. Подивіться останні заяви, знову ж, президента Трампа. Якщо по ООН ще йде дискусія, то якщо ми беремо засідання країн-учасників НАТО, Трамп якраз був тою стороною, який закликав інвестувати більше для того, щоб підвищити безпеку світу і оборотну здатність Північно-Атлантичного альянсу. Разом з тим, президент Трамп у Парижі анонсував про те, що Сполучені Штати Америки вийдуть із угоди про кліматичний захист планети. Тобто, там, де реально треба сьогодні інвестувати кошти, Америка однозначно буде великим гравцем, це НАТО у першу чергу. Там, де Америка буде бачити неефективне використання коштів, такі, наприклад, як кліматична міжнародна угода, можливо, навіть певні програми ООН, можемо очікувати, що фінансування буде або зменшено, або Штати анонсують вихід, так як вони зробили із кліматичної угоди. Так, пане Віталію, ну як з лідером аграрної партії не можемо, звичайно ж, не торкнутися так широко земельних питань. Земельна реформа і те, що з нею відбувається, так, наскільки її зараз будуть намагатися просунути через парламент законодавчо провести це рішення, вимагає цього Міжнародний валютний фонд, але бачили позицію аграріїв, так, бачили, які протести минулого тижня були під Верховною Радою. Скажіть, будь ласка, ну от відштовхуючись від ваших американських візитів, наскільки вони були присвячені, зокрема, і земельному питанні, і чи є у вас там однодумці стосовно того, що ринок землі зараз не потрібно відкривати, так і зараз не час продавати землю сільгосппризначення, тому що позицію Міжнародного валютного фонду ми знаємо, так? Ну, в нашій дискусії з моїми колегами-республіканцями в Штатах у нас є 3 основні питання. Звичайно, це участь Сполучених Штатів Америки в регулюванні ситуації на сході нашої держави і повернення окупованих територій і Криму, Донбасу, в тому числі. І друге питання, саме важливе, не саме важливе, але в порядку за війною, це, звичайно, земельне питання. Ми вважаємо, що земля для економіки нашої країни є основним ресурсом, і, власне, ту нову модель економіки з доданої вартості ми можемо розвинути якраз навкруг цього ресурсу. Тому я не чув жодного мого співбесідника у Сполучених Штатах Америки, який би говорив, що в тій ситуації, в якій сьогодні знаходиться Україна, маючи височенний рівень корупції, збіднівший народ, перебуваючи в війні, ми повинні просто відкрити ринок землі. Але в чому ми всі згодні? В тому, що ми максимально швидко повинні завершити земельну реформу. Тому я возив... А що заважає її максимально швидкому завершенню? Вже 27-й рік, так, від першої постанови Верховної Ради про земельну реформу, про реформування, минає, так, а ситуація, ну, фактично, на тому ж місці. Дві речі. Перше, земля так само, як релігія, так і мова, і території нашої країни постійно були елементом виборів. Тобто, тільки ми заходили до виборів, зразу розпочиналася дискусія навкруг землі. І друге, на жаль, вона ще гіркіша, це те, що кожна влада, яка приходила до владних кабінетів, бачила, як швидко можна збагатитися на землі. Тому це, власне, перешкоджало тому, що ми не завершили земельну реформу до сьогоднішнього дня. І в моїх дискусіях із колегами американськими якраз було те, що ми маємо донести Міжнародному валютному фонду разом. І я думаю, що нам це вдається. Те, що нам треба завершувати земельну реформу максимально швидко. Але вона повинна бути виконана якісно, а не тим елементом, який тільки підвищить рівень корупції в нашій державі. Ну, є урядовий, так, законопроект. Є законопроекти, відповідні, розроблені групою експертів. Що заважає зараз сісти, так, об'єднати зусилля і напрацювати справді ефективні механізми впровадження цієї реформи, в тому числі із вирішенням величезного
величезною купою технічних питань, які, зокрема, сьогодні не вирішені. Мова йде і про кадастрові номери ділянок, так, і, власне, те, що Держгеокадастр, ну, фактично, він не заповнений. От якщо справді зараз відповідні документи прийняти, то відкрити ринок буде неможливо, тому що частину не зрозуміло, так, що продавати і що на цей ринок виносити. Ну, це, власне, що ми говоримо з американськими колегами, що немає що відкривати, ми абсолютно до цього не готові. Разом з тим, урядового законопроекту, як такого, на сьогоднішній день немає. Є декілька робочих груп створених, які були покликані розробити такий законопроект, але ми його концепції на сьогоднішній день не бачили. Саме з тою метою, щоб дати поштовх Верховній Раді і уряду, ми зібрали експертну групу у межах Аграрної Ради Аграрної партії України і розробили таку концепцію законопроекту, який на страйку минулої неділі ми принесли до Верховної Ради. Власне, законопроект ґрунтовний, який виписує покрокову стратегію завершення земельної реформи у нашій державі у термін такий же, як всі країни, які вступали до Європейського Союзу, тобто 7-8 років. Зустріч була у прем'єр-міністра Володимира Гройсмана стосовно земельної реформи закрита. Запрошували туди аграріїв, і експертів, і міністри, там були народні депутати, представники вашої політичної сили. Ви особисто були присутні у прем'єр-міністра, коли аграрні питання якраз обговорювалися? Я не був, мене не запрошували, тим більше, що, ну, тому що було ж анонсовано, що це закрита робоча нарада під головуванням прем'єр-міністра. Якщо закрита, то, мабуть, є служби прем'єр-міністра, які готують, хто має попасти на таку нараду. Якщо б вона була відкрита, в нашому розумінні, це одна з самих гострих дискусій щодо земельної реформи в Україні, мали б були запрошені бути різні точки зору. Нас ніхто не запрошував. Мало того, коли ми минулого тижня принесли наш законопроект під стіни Верховної Ради, ми закликали голову Верховної Ради вийти і прийняти законопроект, або ж ми були готові зайти і передати його Андрію Володимировичу. На жаль, він відмовився це робити. А повертаючись, так, от ви говорите про те, що спілкуєтеся із американськими колегами, вони в цілому розуміють, і ви бачите в їхніх очах розуміння, так і підтримку того, що в нинішніх реаліях відкривати ринок землі, ну, було б неправильно і небезпечно в першу чергу для аграріїв. А чи зрозуміє це Міжнародний валютний фонд? Чи піде він на відтермінування? Ну, я думаю, навіть що... народні депутати от нам говорять, коли ми їх питаємо, так, два робочі тижні залишилися, а дві ключові реформи – земельна і пенсійна. Як це швидко? Ну, ви зможете розглянути, аби це все було ефективно. Вони навіть кажуть про те, що, ну, із земельною реформою, звичайно, це навряд чи ось так скоро буде вирішено. Якщо мова йде про відтермінування, так, у нас же на кону транш від Міжнародного валютного фонду і домашнє завдання у 10 пунктів. Серед цих пунктів одне із ключових – це якраз земельна реформа. Ну, чекайте, в нас не тільки земельна і пенсійна реформа на червені-липень у Верховній Раді, у нас і медична реформа, яка сьогодні проходить широку дискусію. Я думаю, тільки різниця по важливості між пенсійною, земельною і медичною реформою в тому, що земельну реформу ми винесли повністю в публічне обговорення, тоді як пенсійна реформа і медична ще менше обговорюється. Ми зробимо все можливе для того, щоб винести обговорення медичної і пенсійної реформи на той самий рівень, на якому ми сьогодні обговорюємо земельну реформу. Чому? Тому що якщо земля – основа економіки, то нам обов'язково треба думати, як ми маємо підтримувати за рахунок медицини всіх тих людей, які мають повернутися до наших країн. Але ж не забуваємо про Міжнародний валютний фонд, про його дедлайн, так, для отримання чергового траншу. Наскільки от наш ключовий міжнародний кредитор готовий буде чекати, коли ми це все ефективно напрацюємо? Давайте повернемося до ключових вимог Міжнародного валютного фонду. Ключові вимоги Міжнародного валютного фонду – концептуальні реформи в Україні і боротьба з корупцією. Через те, що ми говоримо із своєї сторони, що якщо ми говоримо концептуальні реформи, то ми не повинні зробити так, щоб земля стала власністю маленької групки людей і потім стала елементом спекуляції. Ми і пропонуємо концептуальну реформу. І саме завдяки нашій іноземній співпраці ми і доносимо до Міжнародного валютного фонду нашу позицію. Це позиція не тільки політикуму, це позиція на сьогоднішній день експертного середовища. Я впевнений, що Міжнародний валютний фонд має достатньо високий рівень експертів для того, щоб оцінити ситуацію. І разом з тим проведення концептуальної земельної реформи не стало на заваді для уряду отримання наступних траншів для нашої країни.
Ви зачепили вже питання медичної реформи. Так цікаво, що збіглося в часі. Ця реформа також і в Сполучених Штатах Америки зараз проходить. Ви знайомилися так із тим, як там відбувається реформування медичної галузі? Наскільки, знову ж таки, відрізняється воно від українських реалій? І чи зрозуміли ви усі те, а, ну, можливо, нам щось запозичити, так, якогось закордонного досвіду? Ну, є концептуальна різниця між тим, як готуються реформи, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, як вони готуються в Україні. Медична реформа, нагадаю, була анонсована у передвиборній програмі президента Трампа. Вона була також анонсована у передвиборчій програмі до Конгресу і тими сенаторами, які йдуть зараз на вибори у окремих округах. Тому є чітка відповідальність президента країни, є чітка відповідальність політичної сили, в даному випадку республіканської партії, щодо того, якого типу має бути медична реформа. І який ефект в кінцевому етапі вона дасть для населення Сполучених Штатів Америки. Політична відповідальність – це на вибори до Конгресу вже наступного року. Тому обговорення концепції медичної реформи в даному випадку йде глибоко. Притому це йде на рівні Конгресу, це йде на рівні Сенату. Фактично немає жодного дня без ефірів, де інтенсивно обговорюється медична реформа для всіх великих Сполучених Штатів Америки. У нас же медична реформа – це виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, яка каже, що я не прийшла з вулиці, але завтра піду геть, але я повинна виконати ті зміни, які потрібно зробити. І при цьому не з'являється на засідання профільних комітетів, де могла б комунікувати з народними депутатами з огляду, ну, з цього ж ключового питання. Ну і мало того, це має бути дійсно підтримка у Верховній Раді нашої країни, де одна з політичних сил або вся коаліція, якщо вона існує, повинна взяти на себе відповідальність за медичну реформу, винести це в публічне обговорення і отримати підтримку свого народу. Саме так роблять сьогодні у Сполучених Штатах Америки. Там робота сенатора і конгресмена – це не тільки засідання в залі, не тільки робота в себе в округах. Це кожний день десятки зустрічей для того, щоб розповісти, з якою метою, які реформи проводяться, і що в кінцевому етапі з цих реформ отримає весь американський народ. В Україні цього немає. Ну що ж, у нас тут буквально дві хвилиночки до новин залишається. Звичайно ж, не можу у вас не поцікавитися. А як взагалі от американський політикум сприймає ті реформи, які проводяться в Україні? Як оцінює? Ну, власне, сьогодні те, що відбувається в Україні, в полі зору тільки дуже обмеженого кількості політиків на найвищому рангу американського політикуму. Для більшості людей, які наповнюють Конгрес і Сенат Сполучених Штатів Америки, медична реформа в своїй країні, а після неї йде податкова реформа, яка теж буде винесена на слухання в Конгресі, потім в Сенаті в липні місяці поточного року. Америка зараз сама в своїх реформах Америка намагається абсолютно у своїх дискусіях. Але для Америки глобально є ключове завдання – стабілізувати ситуацію в Україні, а стабільна Україна – це стабільна Європа. Ну, повертаючись все ж таки так до того, ви ж з колегами так комунікували з приводу того, от ваша оцінка того, що відбувається в Україні, от на правильному впроваджуємо реформу, неправильно, яким шляхом йдемо? Що вони казали? Сьогодні комунікації на тому рівні, який б доносив рівень реформ, які відбуваються або плануються в Україні, до політикуму Сполучених Штатів Америки дуже мало. Незалежно від старань посольства України в Сполучених Штатах Америки, немає тої широкої дискусії, який би американський політиком розумів те, що відбувається в Україні. А оскільки рівень довіри до української влади достатньо низький, то і нема того рівня комунікації, який давав би можливість американцям сьогодні, наприклад, порівнювати медичну реформу, яку старається зробити Україна, з медичною реформою, яку вже впроваджує на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки. Що ж, дуже дякуємо вам за цікаву розмову, пане Віталію. Віталій Скоцик, лідер аграрної партії, був гостем нашої студії. Дуже цікаву взагалі інформацію зі Сполучених Штатів Америки, із того, як там сприймають і Україну, і наші реформи, розповів. Рухаємося далі, а далі у нас по курсу новини. Любов Добровольська вже готова вас із ними знайомити. Я ж вам на цьому кажу до побачення, до завтра, до 13-ї години традиційно.